Для реєстрації новонародженої дитини громадянином України вам потрібно зробити наступне. Перше. Отримати в місцевих органах реєстрації актів цивільного стану свідоцтво про народження. Після цього це свідоцтво про народження має бути перекладене. Переклад цей має бути здійснений у кваліфікованого перекладача або україномовного нотаріуса, який є членом Американської асоціації перекладачів. Після ці документи мають бути апостильовані у секретаря штата. Якщо свідоцтво про народження видане на території штату Іллінойс, відповідно, воно має бути апостильоване у секретаря штату Іллінойс. Після підготовки цих документів один з батьків, хто на момент народження дитини був громадянином України, подає особисто до Генерального консульства такі документи, як апостильований переклад, апостильований оригінал свідоцтва про народження, а також діючий закордонний паспорт. Консульський збір за реєстрацію новонародженої дитини громадянина України не стягується. Після подачі всіх документів на протязі одного місяця вам буде видано довідку про реєстрацію дитини громадянином України.